Першим об'єктом візиту став будмайданчик нового мосту на Пасічній. Руслан Марцінків розповів, що наразі готові 210 метрів мосту з 322 запланованих. Загальна вартість будівництва складає 560 мільйонів гривень. Якщо ж вдасться отримати потрібну грошову допомогу від держави, то він буде готовий вже в грудні цього року. І за розрахунками міського голови прослужить близько 80 років. Перший це міст, який будує Франківськ за кошти міської громади. Тобто ми десь показали, як ідуть роботи, перспективи, і хочемо дуже сильно якнайшвидше його завершити, щоб ремонтувати старий міст, який термін придатності виходить у 2021 році. Другим об'єктом візиту стала Івано-Франківська міська клінічна лікарня. Медики скаржаться на неналежний стан обладнання. Для обслуговування понад 600 пацієнтів на рік їм потрібен новий ангіограф. Цього року за програмою державного співфінансування новий ангіограф був придбаний для Калуша. Однак бюджет міста не має коштів на цю програму, тому апарат передадуть до Франківська. У нас оперують на відкритому серці, оперують, стентують, і ми хочемо мати сучасне обладнання. Ми готові співфінансувати, тому що є державна програма, 11,5 мільйонів грошей міського бюджету. Ми готові співфінансувати, щоб купити це обладнання, бо ми вважаємо, що воно буде загружене, і така велика кількість операцій, яка приводить у Івано-Франківську, це найбільше в області. Оскільки в Івано-Франківську найбільша концентрація хворих, лікарі роблять 10-12 операцій щодня. Тож новий ангіограф буде переданий до Івано-Франківської лікарні. На майбутнє планують зробити ще два центри порятунку життя – у Коломиї та Калуші. А також, за правилом золотої години, зробити діючий ангіограф на кожні 60 кілометрів. Калуш ми теж не залишимо без підтримки, тобто ми сядемо правильно, ще сплануємо з обласними керівниками від охорони здоров'я, як правильно перерозподілити обладнання і, саме головне, спеціалістів, які вміють рятувати життя, для того, щоб це було найбільш ефективно. За час робочого візиту обласний голова ознайомився з поставленими проблемами і разом будуть вирішувати, як задовільнити всі потреби та де знайти на це гроші.